з твоїм відео. Олександре, почуємо ще одну думку. Максим Маньковський, політичний аналітик, з нами на зв'язку. Пане Максиме, дякую, що доєдналися, що були і залишалися на зв'язку. Почули думку колеги. Все-таки, як ви бачите цю історію з Трухіним? Чим все завершиться? Ну, власне, ще інформаційно пошумить, а потім з'являться інші інформаційні приводи говорити. Будь ласка, ваші думки. Ну, це все буде залежати, як далі буде діяти влада і як буде діяти Трухін. Тому що якщо дійсно буде доведена його невинуватість, а зараз ми не можемо там схилятися в чийсь бік, ми тільки можемо коментувати ті дані, які ми бачимо у відкритому просторі, і ту інформацію, те, що Олександр теж робив. Олександр, я вітаю тебе. Вітаю, Максим. Єдине, що я не згоден, що зараз поліцейські стали більш лояльними чи нелояльними до таких порушників. Раніше, звісно, не було відеокамер. І це дійсно їх рятувало. Раніше можна було домовитися. Зараз вони, якщо навіть і хочуть домовитись, вони це не можуть. Але вони знаходять шпарини. Давайте згадаємо депутата Брагара. Там що була інформація? Що не працювали нагрудні камери, наскільки я пам'ятаю. Тоді було взагалі незрозуміло, хто правий. Хто там в стані наркотичного сприяніння, хто там ні. Тобто такі шпарини вони все одно навіть знаходять, якщо і мова йде про депутата. Але в чому ситуація з Трухіним? От вона виходить із цього контексту. З самого початку від поліції не було ніяких заяв. Та хто ж все-таки був за рулем? Якщо раніше там з Юрченка, з Брагаром це було зрозуміло, то зараз до сих пір ми не знаємо, а хто ж все-таки був за рулем. Якщо у поліції є інформація, якщо є зйомки з нагрудних камер, а це все, я повністю з колегою згоден, зараз це все перевіряється, то чому вони мовчать? Чому з самого початку мовчав пан Трухін? Чому він не зробив заяву? Він був тоді на місці, ми бачили ці фотографії. Він людина публічна, до речі. Він спілкується з пресою, він не з тих ноунеймів, з «Слуги народу», яких ми не знаємо, які там два слова зв'язати не можуть. А він публічна особа. Чому він не робив до цього зразу заяву? Про те, що він не винуватий, про те, що він сидів там на задньому сидінні. А хто з ним був? А хто був за рулем? Ну чому тут, яка тут тайна, якщо він не винуватий? А тут же виникає інша інформація. Я, чесно кажучи, ваших включив трохи пізно, я не знаю, обговорювали ви це, але полтавські ЗМІ там зразу похвилинно розібрали, а де був пан Трухін після того, як він відкрив той самий найбільший флешток в Україні, що він заїжджав з головою облради і з головою обладміністрації і там десь снідав чи обідав, чи що він там робив, і віскар там попівав, начебто з їх слів. Тому тут дуже багато питань. А є ж камери спостереження на цьому ресторані? Ну, впевнений на 1000%, що є. І тому він міг достати відео і показати, що не я сідав за кермо, а сідав там інший водій. І зі мною там були інші хлопці. Тобто, крім слів, які ми зараз чуємо, ну, повинні бути відеодокази. Тому що дійсно пішов розголос. Дійсно, пан Трухін – це не простий пересічний депутат «Слуги народу». Це людина, там, кумір цього Тищенка, друг, верніше, Тищенка, кума Ярмака і далі, і далі, і далі. Оце кумовство, воно вже продовжується. Тому я думаю, що все буде залежати, затихне воно чи не затихне, від реакції «Слуги народу». Якщо дійсно буде розслідування і дійсно, якщо будуть висновки, то суспільство може заспокоїтися. Якщо ні, то я думаю, що і ви, журналісти, і ми, експерти, ну, все так просто не залишимо. Ну, ось досить часто, коли ми обговорюємо цю тему, можна почути ще одне прізвище – Монастирський. Що, мовляв, тут теж буде показово, як позиція буде Міністерства внутрішніх справ. Чи доречно тут згадувати про нового міністра МВС? Ну, в контексті того, наскільки це такий лакмусовий папірець його перших кроків на посаді міністра, може так, може і варто. Тому що ми ж неодноразово вже з вами обговорювали, що Арсен Аваков, да, він був самостійною фігурою. Арсен Аваков, це можна його любити, можна його не любити, але це політик і це певна постать політиками України. Денис Монастирський – це на даний момент, може він зміниться, на даний момент це людина із команди Зеленського, це не самостійна особа. І тому оця реакція і з його боку, і як представника міністерства, оце теж дуже цікаво. До речі, пан Трухін заявляв, що він зразу подзвонив своїм однопартійцям, бо пам'ятаємо, що Корнієнко казав, що ні,
що він там нічого навіть не знав. А чому тоді не реагує пан Монастирський? Ну, тому що дійсно ми вже не перший день з вами обговорюємо в засобах масової інформації цю ситуацію. Він повинен бути, його повинна бути реакція. Він повинен бути зробити хоча б якусь заяву. Не робить, ну, значить, ще не почала команда з Банкової реагувати на цю ситуацію. Тому про що ми далі говоримо? Подивимося, як буде далі вести себе пан Монастирський. Почули. Пане Максиме, дякую вам за коментарі. Максим Маньковський, політичний аналітик.